За словами Олександра Хоруженка, два благодійних фонди, створені екс-губернатором, збирали кошти як для військових, так і для добровольчих батальйонів. Працювала в різних варіаціях, були різні такі авантюрні схеми, але допомога на бійцям АТО, ту, яку він анонсував, вона збиралася і витрачалася, але вже не на бійців АТО, через два благодійні фонди. Перший – це був благодійний фонд «Засулля», і другий – це благодійне товариство «Рідний край». До рідного краю, стверджує Олександр Хоруженка, перераховували кошти декілька великих агропідприємств, які працюють не тільки на території Сумщини, а й по всій Україні. До Засулля на виборчу кампанію з травня було перераховано близько 300 тисяч гривень, як від юридичних, так і від фізичних осіб. Цинізм ситуації весь і скотство полягає в тому, що анонсувалося, що ці кошти підуть на придбання товарів для добровольців і української армії. А кошти ці були витрачені, наскільки я вже зараз можу припускати, більш-менш впевнено, це на його власні потреби і на потреби його виборчого штабу як кандидата по 161-му округу в Рамнах. Це був друк рекламних матеріалів, канцтовара, охорона офісу кандидата, пальне, придбання двох люксових ноутбуків тощо. За інформацією сайту, Володимир Шульга 10 січня має відвідати острівну країну Вануату неподалік Австралії. За які кошти – поки невідомо. Стосовно відпочинку, я скажу тільки, що у нього гарний смак і у нього відчуття самовпевненості, яке його підвело. Журналісти АТВ намагалися отримати коментар пана Шульги, але поки на дзвінки він не відповідає. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.